нашій ділянці авдіївська ділянка завжди відзначалася складністю, тобто дійсно є складні процеси, але вони контрольовані. Тобто ворог постійно намагається йти в наступ, ми знаходимося в обороні, ворог намагається оточити Авдіївку з півночі і з півдня, це села Красногорівка і село Тоненьке, відповідно вони заходять з цих по флангах, намагаючись повністю оточити Авдіївку. Авдіївка зараз перебуває в тактичному оточенні. До Авдіївки веде одна дорога, яка обстрілюється ворогом. Відповідно, вони намагаються замкнути кільце, захопити села Степове і відповідно перемкнути дорогу. Плани ворога приблизно зрозумілі і ясні. Відповідно, здійснюються оборонні дії щодо їхніх наступальних дій. Поки що ворог залишається ні з чим. А дійсно дещо стихли бойові дії з боку ворога? Ну, якщо можна так назвати, то так, але знову ж таки, це може носити певний характер, це накопичення живої сили, техніки, боєкомплекта, відповідно, можливо, вони готуються до наших, неможливо, а вони готуються до наших штурмів, тому запасаються БК, або ж вони готують свої наступальні дії, переходять в контрнаступальні фазу. Яку ми чуємо, що вони переходять по всій лінії, так, по всій лінії зіткнення, вони переходять в контрнаступальні дії від Луганського напрямку до Запорізька. Ну, це якби ми теж спостерігаємо, не тільки ми тут в Авдіївському напрямку, але й на всіх інших. Відповідно, ми теж певні дії на рахунок цього здійснюємо. Тобто ви пояснили нам, якщо є зараз невеличке стишення бойових дій, то чому ворог це робить? Але яка тактика у ворога? Що він має? Як він діє? Як він реагує на ваші контратаки? Ну, звичайно, реагувати на будь-які атаки – це перебувати в обороні. Тобто вони достатньо сильно окопані і дуже гарно. Їхнє розгалуження захисних систем дуже серйозно, вони дуже окопуються, все як книжка пише. Вони заливаються, і що на Авдіївському напрямку, оскільки тут лінія фронту і війна тут по всі 9 років, то відповідно тут достатньо сильні укріпрайони, як в нас, так і в них. Тому якщо взяти там нові лінії зіткнення, там Запорізька, область Луганська, навіть там, де вони нові, вони дуже хорошо окупані. А в наш регіон, він тим відрізняється, що тут вже всі 9 років війна, і що з нашої сторони дуже гарні окріпрайони, що з їхньої. Вони не тільки окопані, вони залиті там бетоном, бетонними перекриттями і так далі. Тобто все працює. Бетонні заводи заливали всі ці 9 років ці оборонні споруди, а зараз там додаткові якісь перекриття тільки додаються. Тому ворог діє все так, як пише стара радянська енциклопедія про оборонні. Вони діють шаблонно, в чому десь їхня є їхня слабість, і в чомусь є їхня перевага, що вони діють шаблонно, оскільки якщо вони в обороні, то вони оборонні позиції дуже гарно і дуже сильно укріпляють. Угу. Пане Максиме, наскільки оця погода, яка зараз стоїть, спека, наскільки вона ускладнює вашу роботу, ваше життя? Настільки, як і зимою холод. Розумієте, якщо мені спека, то спека. Розумієте, зараз буде зима, і холод – це набагато інша штука, яка ускладнює будь-які дії, що оборонні, що наступальні. Тому що спека спекою, а холод – це теж нікуди не дінеться.